Отже, наша перша лабораторна присвячена тому, що ми будемо розглядати методи зафарбування або заливки графічних примітивів. Нам потрібно створити за допомогою інструменту кривої Бізьє замкнутий багатокутовий контур. Внутрі цього контура ми розподілимо його на інші замкнуті елементи. Цим же інструментом крива Бізьє. Потрібно обов'язково робити ці контури замкненими. І кожен з цих елементів потрібно буде зафарбувати різноманітними методами, які є у CorelDRAW. Отже, для того, щоб ми могли використовувати заливки, нам потрібно буде вікно налаштувань властивості. Для його визову можливо натиснути Alt-Enter на клавіатурі. І з правої частини буде доступна палітра властивостей об'єктів. Оберіть, будь ласка, якийсь з замкнених елементів та перейдіть до другої вкладки, яка містить методи заливання. Перший метод – це відсутність заливки, інший метод – це лінійна заливка відповідним кольором. Кольор можливо обрати із палітри кольору. Або ви маєте змогу клацнути правою, тобто лівою клавішою миші для зміни заливки. На кольоровому індикаторі, якщо затиснути ліву кнопку мишки на декілька секунд, відкриється палітра, що буде містити відтінки обраного кольору для обирання. Отже, перший тип – це лінійна заливка. Беремо наступний елемент. Перейдемо до наступного типу заливки. Ця заливка має назву фонтанна. Але за термінологією класичною це градієнтна заливка. Якщо ви працювали у фотошопі, ви маєте пам'ятати, що є різноманітні типи нанесення цієї заливки. Перший – це лінійна заливка. Другий – це радіальна заливка. Третій – кутова, четвертий – ромбовідна, діамантова або алмазна, якщо перетранслювати з фотошопу ці терміни. Також ви маєте змогу додавати подвійним клацанням до шкали кольору кольорові індикатори та змінювати кількість та тип кольору для кожного з цих індикаторів, створюючи градієнти різноманітних стилей. Отже, розглянули градієнти. Градієнти можуть містити і текстури, які ви маєте змогу обирати з бібліотеки текстур або створювати їх саме. Далі у нас є наступний тип заливки. Це заливка візерунком векторним, наприклад, векторний візерунок можливо редагувати за ось цими елементами, тобто надавати інших розмірів за горизонталю, за вертикалю. Якщо відімкнути ці замки та давати кути нахилу цих візерунків за потреби.
Наступний елемент містить варіанти растрових заліток, які можливо обрати за бібліотеками відповідними або створювати свою власну заливку, обирати та зберігати у відповідних бібліотеках. Теж є можливість змінювати масштаб, але відмінністю від векторних заливок ви бачите, що векторна заливка зберігає чіткість своїх контурів, а растрова заливка при збільшенні плавиться, та ми маємо бачити пікселізацію растрових заливок. Отже, їх краще не збільшувати, а тільки зменшувати, щоб не втрапити якість наших заливок. Оберемо наступний варіант. Наступний – це двохколірні візерунки векторні, де ви можете обирати не тільки масштаби, але і кольори елементів векторних та відповідні кольори заднього плану. Наприклад, ось таким чином. Тут є декілька варіантів текстур. Двохкольоровий візерунок, заливка текстурами з відповідних бібліотек текстур та заливка постскрипт. Де ви маєте змогу обирати з відповідних бібліотек ці стилі заливки. Але найцікавіша заливка, яка відсутня у палітри властивості, ми її можемо обрати з панелі інструментів, має назву «Заливка за сіткою». Ви обираєте розподільну власність цієї мережі, надаєте відповідних ось таких елементів, і кожен з цих полігонів ви маєте змогу зафарбовувати іншим кольором для того, щоб створювати якісь цікаві візерунки. А ви щось робите? Просто у вас мишка в одному місці зависла. Я обираю мишкою кольоровий індикатор та переношу його до сітки. Да, тогда у вас мишка зависла. О, все, прогрузилось. Ось таким чином. Також ми маємо змогу надавати не тільки до чарунків або камірок кольоровий колір. Ми маємо змогу надавати колір до вузлів. Якщо ви потрапляєте кольоровим індикатором до вузлу, є можливість задавати відповідному вузлу інший колір. Відмінність від кольору самої чарунки. Ось таким чином цей трикутник ми зафарбували методом мережі, заливки мережі. Також у нас є інтерактивна заливка. Я створю, наприклад, ось такий квадратик та скористаюсь інтерактивною заливкою. Інтерактивна заливка працює саме так, як фонтанна або градієнтна заливка, з тією відмінністю, що ви на показчик, на лінію показчика встановлюєте кольорові індикатори. Таким чином ви маєте змогу задати кількість кольорів та їх
расподел. Так керувати їх розповсюдженням та перетіканням одного кольору у другий колір. Саме так, як ви використовували у фотошопі градієнтні заливки. І тут є перемикач прозорості. Їх ви маєте змогу налаштовувати за панелю властивостей або за ось таким елементом. Заливки можливо використовувати тільки, якщо ваш контур є замкнутий. Якщо ви працюєте з незамкненим контуром, можливість використовувати стандартні типи заливок, вона відсутня. Але саме на такий випадок є так звана інтелектуальна заливка. Але вона зараз спрацювала не зовсім так, як було потрібно. Інтелектуальна заливка, за допомогою її можливо зафарбувати іноді елементи, які не є замкненими. Вона не всюди спрацьовує. Ось у нас є замкнутий елемент, ми скористаємось інтелектуальною заливкою на ньому та змінимо колір. Але якщо ми цей елемент розімкнемо, ви побачите, що заливка, яка була створена інтелектуальним методом, буде додана замість цього. Тобто, якщо у нас є стандартний графічний елемент, ми його зафарбовуємо та після цього розмикаємо, то ми втрачаємо нашу заливку. Якщо використовувалася інтелектуальна заливка, то заливку ми не втратимо. А ось наша перша лабораторна робота, в якої ми перелічили усі методи заливки, і вам потрібно скористатись цими методами для створення та в освітніх наших проєктах.